У Краматорську сьогодні вшановили пам'ять загиблих від ракетного обстрілу 10 лютого 2015 року. Тоді понад 30 ракет системи «Смерч» вдарили по аеродрому та центру міста. Меморіальний захід відбувся на території місцевої військової частини. Детальніше розкаже наш кореспондент Олексій Куделя. Олексію. Сергію, вітаю вас. Дійсно, сьогодні у Краматорську згадують жертв ракетного обстрілу 10 лютого 2015 року. Внаслідок тієї атаки загинули 17 людей. Ракети вдарили безпосередньо по місту та прилеглому аеродрому. Причому на той час у центрі Краматорська не було жодних військових об'єктів, тож боєприпаси вибухували буквально біля аптек, лікарень, дитячих садочків та просто у дворах багатоповерхівок. І ось як люди згадують той день. Смотрю в вікно, а люди бігуть. І от тут убила жінку, йшла вона з роботи з снарядом. Воронка большая була, насмерть убили. Ще як страшно було. Боже мій, і страшно в сні не снилось, що ми так будемо жити. Разве так можна? Жертв тієї трагедії сьогодні вшанували на території однієї з військових частин. Мера міста на заході не було, а голова обласної військово-цивільної адміністрації заявив, що в області немає захисту від подібних ракет. І для смерча буквально вся територія Донеччини немов передова. Не можна надати 100% гарантій. Лінія зіткнення і такі смерчі, їх тактико-технічні характеристики дозволяють дострілювати не тільки до Краматорська, на жаль, і до Маріуполя, тим більше до прифронтових районів. Але завжди ми наголошуємо, що це мирне населення. І якщо таким шляхом іти, шляхом залякування, то повинні завжди розуміти, що залякати неможливо і ніколи це не вдасться. Подібні заходи раніше збирали набагато більше людей, ніж сьогодні, адже вони проходили у центрі Краматорська. Однак за 7 років після трагедії у місті так і не спорудили жодного пам'ятника жертвам обстрілу 15 лютого.